Сьогодні в місті Одесі відбувається науково-практична конференція, присвячена проблемам ментального здоров'я, а саме «Ти як?». В березні місяці поточного року стартувала всеукраїнська програма за підтримки першої леді Олени Зеленської «Ти як?». Програма підтримки ментального здоров'я. Мешканці нашого міста – це і діти, і дорослі, як будь-який громадянин нашої країни почуває стрес. І, звичайно, це стало актуальним з початком війни. По статистиці, по тим дослідженням, які вже на сьогодні зроблені, майже 90%, і, звичайно, ця цифра не остаточна, вони відчували якийсь психічний розлад. Звичайно, кожен із нас не може собі відповісти відверто, що «да, я потребую підтримки», але ми розуміємо, що є такі проблеми. І якраз сьогодні в Одесі об'єднались не лише медики. Коли ми чуємо слово «здоров'я», ми думаємо, що це лише медики. Об'єднались медики, експерти, психологи, наші освітяни, наші соціальні працівники, наші волонтери і благодійні фонди для того, щоб обговорити актуальні проблеми, щоб вирішити, яким шляхом подолати ці негаразди. Ми вважаємо, що це слідуючий етап. У нас уже в місті Одесі було проведено дві такі конференції, присвячені психологічному здоров'ю. І ми будемо не лише розпочинати, але продовжувати взаємодію з іншими гілками влади. Ми сьогодні готуємо конкретні заходи, які будуть затверджені розпорядженням міського голови для того, щоб втілити всі наші проекти в життя.